І підтоплення. І далі з нами на зв'язку Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України. Вітаємо вас в ефірі, пані Дарія. Доброго дня. Пані Дарія, вітаємо вас. Розкажіть, де саме зараз ви перебуваєте, вже з ким з містян встигли зустрітися? Ну, як їм зараз можна оформити матеріальну підтримку, грошову підтримку від держави? Я, власне, зараз знаходжусь в Херсоні і прямо перед дзвінком з вами розмовляла з департаментом соціального захисту, з представниками управлінь соціального захисту, з керівником військово-цивільної адміністрації. І ми активно спілкуємося щодо того, яка соціальна підтримка надається, як підвищити ефективність соціальної підтримки, і, зокрема, як забезпечити, що державна допомога, одноразова матеріальна грошова допомога тим громадянам, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС, вона буде надаватися швидко, ефективно і з мінімальними ризиками для життя. Нагадаю, минулого понеділка уряд прийняв постанову, якою передбачається надання одноразової грошової матеріальної допомоги в обсязі 5000 гривень тим громадянам, які перебували, проживали і були зареєстровані в Херсоні, які постраждали від підтоплення. Гроші вже спрямовано місцевим бюджетом, і на даний момент вже відбувається процедура, громадяни звертаються по ці виплати. Ми якраз з департаментом соціального захисту обговорюємо те, яким чином забезпечити максимально швидке опрацювання всіх заяв. А з якими ще проблемами звертаються, з якими проблемами ще звертаються херсонці? Тому що питання стоїть не лише в виплатах, да? Хтось втратив документи, хтось втратив документи на житло. Як відбувається їх поновлення? Куди можуть звертатись люди з цими проблемами? І взагалі, наскільки масова така проблема? Так, тому що дійсно ми пам'ятаємо, що люди евакуйовувались поспіхом, і в деяких будинках просто вони втратили і документи, і паспорти, все. А законом передбачено те, що аби подати заявку на компенсацію, відшкодування за збитки за пошкоджене житло, потрібно надати певні документи. А документів немає, тому що велика вода їх забрала. Наскільки така проблема є масова? Насправді потрібно розуміти, що держава допомагає, і держава, і місцеві органи влади допомагають громадянам в різний спосіб. По-перше, ми говоримо просто про фінансову підтримку, скажімо так, підтримка фінансової ліквідності родин, які постраждали, які терміново евакуювалися, чи які житло повністю затоплено. І ця допомога, вона виплачується, навіть якщо документи загублені, якщо є будь-які скан-копії, якщо навіть скан-копії немає, в телефоні немає фотографій, просто якщо ми можемо підтвердити з державних реєстрів, що людина тут проживала, що вона справді постраждала від повені, якщо це, наприклад, підтвердить комісії, які вже створені при Херсонській обладміністрації, тоді люди справді можуть такі виплати отримати. Але крім того, ще є окремі виплати саме на відновлення майна і також на відновлення компенсації за втрати худоби, господарки, в тих ситуаціях, коли, наприклад, все, що люди вирощували, і тварини, які вони вирощували, які постраждали. Кожна з цих виплат має різні процедури нарахування, зокрема, по майну необхідно також підтвердити, що саме ваше майно було зруйновано, але Херсонська обладміністрація дуже ефективно працює в цьому напрямку і допомагає громадянам навіть за цих дуже складних умов, коли йдуть обстріли, лише за цей ранок, як ви говорили в своєму сюжеті, була величезна кількість обстрілів, постійно дуже гучно в місті, на жаль, але навіть попри це управління соціального захисту працює дуже ефективно, допомагаючи людям. Дякуємо вам за інформацію. Бережіть себе. Дарія Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була з нами на прямому зв'язку.